Українці, як ніхто інший, знає, яким чином Російська імперія, а потім Радянський Союз вчиняв асиміляцію колонізованих народів. Ми знаємо, як забороняли нашу мову. Ми знаємо, як знищували українську інтелігенцію. Ми знаємо, що спочатку спалення Казані в 16 сторіччі Росія була тюрмою народів і робила все для того, щоб створити оцей новий вид людини. Людини без коріння, людина без батьківщини, людини без своєї мови. Для того, щоб підпорядкувати всі народи і Російської імперії, і Радянської імперії закликам та нуждам Москви. Багато інших народів зазнають утисків і по культурним питанням, по питанням власної мови. Їм не дозволяється відкривати ані культурні центри, а не сповідувати свою релігію. Їхні активісти пропадають, їхні активісти вбиваються російським режимом. Ми повинні звернути увагу міжнародного співтовариства на права корінних народів Росії і допомогти їм вивільнитися з цієї імперії, з цієї тюрми народів. Ми бачимо, як Російська Федерація розмухує тему того, що вперше за всю історію України в нас є парламент, який може захищати національні права українців, нашу мову, нашу віру, нашу національну ідентичність. Давайте зробимо все для того, щоб здолати ці спекуляції Москви на міжнародному співтоваристві і зробимо все для того, щоб міжнародне співтовариство не піддавалося на спекуляції Москви щодо національних прав незалежної української держави і нашого народу, а звернуло увагу на те, як корінні народи в Російській Федерації зазнають пригнічення.